ви хочете купити житло, а там досі зареєстровані люди, або ж ви продаєте нерухомість і мусите всіх звідти виписати. Ситуація ніби й проста, проте тут часто виникають питання і непорозуміння. Наприклад, коли є потреба виписати військовозобов'язаного чоловіка? Як бути? Зараз про це і ще про кілька схожих проблем усе поясню. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Ще донедавна виписати з квартири військовозобов'язаного чоловіка, якого немає тут на місці, можна було тільки через суд. Такі реалії воєнного часу. Втім, зараз процедуру спростили. Вам достатньо бути власником житла, надати в місцевий ЦНАП документи про це і написати заяву з проханням зняти з реєстрації особу, яка зареєстрована у вас в квартирі. Відтак це можна зробити і без згоди цієї особи. Дітей, якщо вони не є власниками житла, можна виписати теж. Втім, тут потрібна ще згода двох батьків. Інша справа, якщо неповнолітня дитина є власником житла. Таке буває, коли рідні, наприклад, хочуть мати гарантію, що нерухомість після досягнення дитиною повноліття дістанеться саме їй. Таку дитину можна виписати і водночас виходить позбавити права власності тільки за згодою опікунської ради при органі місцевого самоврядування. Умовою такої згоди є купівля дитині не меншої нерухомості, ніж та, що була у її власності. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.